Стережися, щоб не забув ти Господа, Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі. Повторення закону, 8 розділ, 11 вірш. Чи не забули ми Бога? Чому життя часто таке важке? Воно схоже на постійну боротьбу, безо всякого просвітку. Чому нам не вистачає душевного миру, непідробної радості та справжньої любові? Чому розчарувань так багато? Чому в наших серцях порожнеча? Чи не є причиною цього наша забудькуватість? І ця забудькуватість настільки сильна, що ми наповнюємо життя з невірою та депресією. Ми забули Бога. Він має право займати головне місце в нашому житті. Тому так важливо, щоб ми думали про Нього, говорили з Ним і слухали Його. Хто такий Бог? Як нам пізнати Його? Він наш Творець. І ми можемо бачити Його велич і мудрість. Дивлячись на створений світ, Він також є Бог-Спаситель. Він явив себе людям, пославши свого Сина на землю. Як же людство відреагувало на це Боже откровення? Ісус Христос був розп'ятий на хресті грішними людьми. Зробити так ще більш жахливо, ніж забути про Бога. Розп'яття – це свідоме відкидання Сина Бога та Божої любові. Можливо, ваше сприйняття Бога притупилось у марноті та турботах, але якщо ви звернетесь до Нього через Христа Ісуса і скажете, що хочете пізнати Його, Він обов'язково відповість вам. Він наповнить ваше серце миром, і ви більше не забудете Його ніколи.